кількість автомобілів у місті Мукачево зростає, але кількість автомобільних парковок залишається незмінною. Люди не поважають законодавство. Мені так треба. Це погано. На жаль, правилами дорожнього руху численна кількість водіїв нехтує. Часто іменно паркуються на поворотах, на пішоходах. На пішоходах паркуються і, ну, рядом з пішоходом, хоча має бути по ідеї 15 метрів від пішохода. Мукачівці вважають, що слід вводити міри з приводу правопорушників, так як здебільшого вони заважають пересуванню пішоходів та іншим транспортним засобам. Варто боротися, тому що то заважає трохи. Особливо, коли якщо ви водії, то на повороті дуже погано, коли паркується, тому що ти не бачиш, що їде, коли вуличка вузькі. Дехто з містян вважає, що через велику кількість таксистів у місті водіям авто майже не залишається місця для паркування. Саме тому і відбувається хаос на дорогах. Маленький город, немає парковок. Все неправильно зроблено. Люди де можуть, там і паркуються. Якщо вийти з машини на 2 хвилини і залишити, то тут проїжджа частина заблокована зразу. Всі люди якось кидають машини. Таке. Город з цим нічого не робить. Люди просто это делают, потому что они нигде не могут остановиться. Парковочные места не предусмотрены. Очень много проезжей части забирает то, что рестораны выставляют свои летние площадки. В Харькове для этого роблять парковки подземные, якісь, достраивают, добудовывают. А тут я бачу, что никто с этим ничего не делает. Таксисты забирают парковочные места в центре. Нерозумно і непродумано. Таксистів більше, ніж людям ніде паркуватися. Вони просто паркуються на узбіччі та уходять. Ти не пройти, не проїхати не можеш. За цього постійно маршрутки, люди кудись спізнюються. Це не працює так. Якщо вирішать питання з таксистами, то буде проще. Всім стане легше. Муніципальна поліція в день затримує не менше 10 правопорушників. Статистика водіїв протягом цього місяця є невтішною. Що вважається порушенням? Порушенням вважається те, що заборонено правилами дорожнього руху, а саме зупинка, стоянка транспортних засобів на дорозі. Тобто повноваження муніципальної інспекції входить в фіксація порушень, розташування транспортних засобів на дорозі, передбачених частиною першою, частиною третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Скільки було зафіксовано правопорушень протягом останнього місяця? З початку місяця, включно до сьогоднішнього дня, до 22 червня, було зафіксовано 700 і більше постанов. Яка відповідальність для правопорушників? Відповідальність для правопорушників є у двох розмірах, у двох грошових еквівалентах, тобто 340 гривень і 680 гривень. 680 гривень накладається на грубе порушення, яке створює перешкоду транспортним засобам або пішоходам. Правопорушників на дорозі є багато, та варто зазначити, що не лише водії авто нехтують правилами дорожнього руху. Звичайне порушення – це зупинка в зоні дії дорожніх знаків 334, 335, в зоні дії заборонених знаків, зупинки стоянки на автобусних зупинках. А грубі порушення – це таке порушення, яке розташування транспортного засобу спричиняє якийсь неможливий роз'їзд, об'їзд транспортного засобу, а також створює перешкоду пішоходам. Які правопорушення зустрічалися найчастіше протягом останнього місяця? Здебільшого, в основному, фіксуються правопорушення в зоні дії знаку 334, зупинку, стоянку заборонено. А також вже більш рідші правопорушення – це є порушення зупинки, стоянки на смузі для посадкових майданчиків маршрутних транспортних засобів. Рідше вже йдуть там пішохідний перехід, заїзд-виїзд прилеглої території і створення суттєвої перешкоди. Представники муніципальної інспекції нагадують – поважайте один одного на дорозі, адже це наша етика і в той же час наша безпека.